Боярському приїзді тут слід сказати, що затримуються не лише пасажирські потяги, а також і автомобілісти, оскільки близько години боярський приїзд є закритий. Подивіться, що здійнялися корки по обидва боки, автівки стоять щонайменше годину і не можуть приїхати. Через це автомобілісти, звісно, що нервуються і розповідають те, що знають. Кажуть, що зранку дійсно зійшов з рейок не цілий вагон, а не цілий потяг, точніше, один вагон господарського потягу, каже, що від ранку тут також приїздив і кран, що забирав цей вагон. Ну і звісно, що це призвело до затримки рейсів. Одна жінка, нам місцева мешканка, розказала, що її сину навіть не вдалося приїхати до Києва залізницю. Ми, щоправда, поки ми тут перебуваємо, це близько півгодини, вже бачили, як один потяг рушив, але більшості потяги затримуються. Ну і давайте покажемо, що ремонтні роботи дійсно тривають. Коментують нам робочі неохоче. Однак знаємо, що працюють над відновленням дорожнього руху. Ну і також зараз у прямому ефірі зможемо переконатися, що потяги потругу починають запускати. Один потяг, не знаємо ще звідки, зараз побачимо, як до нас наблизиться потяг і розкажемо, звідки він їде. Утім, тут ситуація полягає в тому, що затримуються як потяги, так і автомобілісти. Ну і що відомо нам від ранку, що господарський потяг на ділянці Боярця-Васильків спав з рейок, його вже підняли. Ну і також відомо, що неподалік у Мотовилиці стався обрив контактних ліній, внаслідок чого також впав стовп. Тобто не одна проблема в Київській області. Як бачите, потихеньку потяг у прямому ефірі зараз рушає. Можемо казати, що рух потрохи відновлюється. Ми тут